У закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Страбичово навчається 450 учнів. Тут багато років не робили ремонту спортивної зали, а туалети ще до минулого року тут були на вулиці. У 2020 році було прийнято рішення зробити тут сучасний спортзал і внутрішні вбиральні. Школа велика, навчається 450 учнів, і тому завжди, коли розпочиналися роботи, залишалося так, що не вистачало коштів. У 2020 році черговий раз було виділено 1 200 000 Мукачівською районною радою на ремонт спортивного залу. Але коли розпочалися виконання проєктної документації, то виникло питання, що коштів цих не вистачає для ремонту спортивного залу та для ремонту вбиралень. Стало зрозуміло, що потрібне дофінансування. На ремонтні роботи виділили 4 700 000 гривень. У нас ізначально при травні місяці зароджувався проєкт на 1 000 000 гривень. Районна рада виділила 1 000 000 гривень, але потім завдяки обласній державній адміністрації додавилося 1,2 мільйона за рахунок лишків освітньої субвенції, ще 1,5 мільйона, і ми змогли реалізувати проєкт. За ці кошти вдалося зробити чимало нагальних робіт. Зроблено ремонт спортивного залу, санузлів, душові, роздягальні до спортивного залу. Крім того, зроблено внутрішні вбиральні на 3 поверхах, зроблена вбиральня для маловибільних груп населення. Також у школі повністю зробили систему водопостачання та водовідведення з розміщенням очисних споруд. В селі Страбичові зроблений прекрасний спортивний зал, зроблені вбиральні, внутрішні, також зроблена повністю система водовідведення і каналізації, а також система біотал. Щоб ми десь розуміли, за останні 30 років не було жодного ремонту не було по ремонту спортивного залу. Зараз ми маємо прекрасний зал, прекрасні внутрішні вбиральні і маємо відремонтовані приміщення. Так само ремонту потребувала і школа у селі Горонда, де навчається більше 600 учнів. Тут також ще донедавна у початковому корпусі не було внутрішніх санвузлів. У нас не було внутрішніх санвузлів у приміщенні, у нас були надвірні туалети, і це створювало відповідні складності. Ви знаєте, що і батьки дуже часто до нас ставили претензії, бо дітки маленькі, то перші, четверті класи. І вже у 2021 році тут вдалося зробити всі сучасні умови, систему водовідведення та водопостачання і облаштувати внутрішні вбиральні. 1 060 000 гривень стояла ця система. Це система біотал, система водовідведення, система водопостачання і внутрішні санвузли у початковому корпусі. У початковому корпусі 3 кабінки, де для дівчаток окремо, для хлопчиків і для дітей з особливими освітніми потребами. Роботи провели дуже швидко, проте якісно та доклали усіх зусиль, аби учні Горондівської громади могли навчатися у гідних та комфортних умовах.